Всім глядачам каналу М студіо Це програма діалоги. І говорити ми будемо сьогодні про період очікування, очікування найчистішого і найсвітлішого свята у церковному році, свята Різдва. Говоримо ми сьогодні з деканом Мукачве, отцем Василем Копиним. Слава Ісусу Христу! Слава на віки Богу! Дякую, що знайшли час. Прийняли наше запрошення. Дякую за запрошення. З 28 листопада розпочинається так званий Різдвяний піст. А чого так званий? Чому так званий? Тому що чи правильно це називати постом у повному розумінні слова, чи він містить трошки більше якесь глибинне значення, можливо, якусь таємницю. І чи правильно назва його саме Різдвяний піст? Ну оскільки оскільки він готує нас до свята Різдва Христового, то ми це звичайно називаємо, що це Різдвяний піст, тому що ми маємо пасхальний піст, бо він нас готує до свята Пасхи, маємо. Апостольський піст, тому що він нас готує до празників святого апостола Петра і Павла, і маємо Богородичний піст, який нас готує до або його називаємо Успенський піст, який нас готує до свята Успіння Пресвятої Богородиці. І зазвичай ми це називаємо Різдвяний піст, тому що він нас готує до свята Різдва Христового. Але у церковній термінології ми це називаємо ще піст як Пилипівка, тому що він починається. Після Дня пам'яті святого апостола Пилипа, який ми святкуємо 27 листопада, а 28 листопада вже наступає. То, власне, тому я і запитала, чи правильно назвати його різдвяний чи Пилипівський? Ну, Можна і так, і так. Але від цього суть не міняється. Що означає цей піст? Чи потрібно дотримувати так само суворо, скажімо, як у великому пості обмежень у їжі? І чи власне обмеження в їжі це головне в пості? Чи це мають бути обмеження в чомусь іншому? Ну обмеження в їжі. Чи обмеження ще в чомусь? Ну, церква допомагає нам іти шляхами, які би нас приводили до Господа Бога. І певно, що кожна церква має свою педагогіку шляху, яким би людина могла наблизитися до Господа Бога. І один із тих педагогічних шляхів є практика посту. І практика посту може відрізнятися в різних церквах. А в різних церквах можуть бути свої правила посту. Певно, що на теперішній час церква дещо злагіднила правила посту, оскільки ми зважаємо на той час, на, ту, на той швидкоплинність того часу і ті умови, які нам ставить сучасне суспільство перед сучасною людиною. Що церква злагоднює піст для того, щоб людина могла фізично мати більше сили, щоб в цьому світі активно, активно працювати і активно жити, але утримання від їжі це не є основа посту, тому що основа посту є Господь Бог. Ми готуємося через цей піст до приходу Ісуса Христа в Його народженні, яке ми святкуємо 7 січня. А також ще більш можливо такий есхатологічний момент, що цей час підготовки до Різдва Ісуса Христа нагадує нам час підготовки до другого пришестя Ісуса Христа. І тому кожен християнин, який намагається будувати живі стосунки із Господом Богом, то будуючи ті живі стосунки, він уже вимірює. Міру своєї відповідальності, як він буде ставитися до того посту і що йому за необхідне є зробити. Ви таку сказали дуже цікаву фразу про живі стосунки. Що це значить живі стосунки? Дехто може подумати, так? Ну, живі стосунки, у мене, коли я щось попрошу, Боже, дай мені то-то. то то Такий список, і він зразу відповідає класно, це живі стосунки. Чи насправді це щось трошки не то? Ну, ну Добре. Просити. Ну, це так дуже примітивно, я сказала. Звідси, так. це також одна із форм наших живих стосунків із Господом Богом. Однозначно, що це є так. Але е, християнство це не є е, філософська течія. Християнство це не є якийсь моральний, моральний авторитет, на який би ми мали орієнтуватися. Християнство. Це є зв'язок людини з Бога, зв'язок Бога з людиною і взаємні зв'язки людини з людиною. Це є живе спілкування із Господом Богом, живе спілкування із своїми ближніми. І тому, коли ми говоримо про християнство і про живу віру, живі стосунки з Господом Богом, то ми маємо дуже і дуже багато і дуже багато глибинних. Пережиттів, які може мати кожна людина особисто, і церква нам як його представляє, бо, користуючись святими таїнствами, якщо ми не віримо у ті святі таїнства, що там є присутній реально Господь Бог, і нам в святій, в святій тайні покаяння дає прощення гріхів, і в святій тайні Євхаристії ми. Реально доторкаємося до живого Господа нашого Ісуса Христа через причастя святих тайн, то ем, все це буде лише просто звичаєвістю чи обрядовістю. Але якщо людина вкладає своє серце, свою любов і вкладає е, свою віру, то до кожної людини Господь Бог буде в'язати свою особисту ниточку, якою буде притягувати людину до себе. І тому е, Одним словом, це не можна сказати. Для цього потрібен досвід церкви, досвід людини, і це не одноденний досвід, це є досвід, де людина встає, піднімається, падає. Це не лише прохання, це вміння слухати Господа Бога. Бо коли ми просимо, то ми просимо в один бік, а коли ми слухаємо, то ми слухаємо з іншого боку, коли ми спостерігаємо. І задумовуємося над тим, що Господь Бог до мене промовляє через іншу людину, через ту ситуацію, в яку я зараз перебуваю, чи через ті труднощі, чи через ті проблеми, які ми в даному етапі нашого життя переходимо. І це отакі от ниточки, маленькі, маленькі, якими ми будуємо наші живі стосунки з Господом Богом, не прив'язуючи їх виключно до традиції, до обрядів і до всього того. Тому що традиції, обряди без живого спілкування з Господом Богом, без живої віри, вони просто залишаються гарним піаром чи гарним якимось проведенням часу, чи, чи чогось подібного. Ці ниточки, вони потім складають таку міцну драбину, якою людина може піднятися до неба. І чи кожен може отримати цю ниточку? Від кого це залежить? Це від волі Божої, від волі людської. Я розумію, що ми заходимо трошки в такі, напевно, дуже глибокі речі, але це цікаво і якось про себе варто простіше, доступніше пояснити. Простіше. Ну, тоді простіше словами Святого Письма. Ісус Христос каже, що ніхто не приходить до мене. Якщо Отець Небесний не покличе його. Тобто, ми маємо заклик Бога, що Отець Небесний кличе нас. А людина, маючи розум і маючи свободу, здатна оцінювати це запрошення і приймати або ж не приймати. Господь Бог, як каже нам, Святе Євангеліє, прийшов спасти те, що загинуло, тобто прийшов спасти людей, які. Погибають від своїх гріхів, але Господь Бог не може всіх спасати. Він прийшов, щоби спасти всіх. А чому але... не може всіх спасати? Тому що Бог не може від нас забрати нашу свободу. Ми сотворені на образ і подобу Божу. І в нашій свободі є або прийняти, або не прийняти навіть на тайній вечері. Дуже важливий момент, коли Ісус Христос підносить чашу, то Він каже пийте з неї всі, бо це є кров моя, яка за вас і за багатьох проливається. Не за всіх, але за багатьох. І в старому заповіті ми маємо те пророцтво, де Ісус Христос говорить, що не до всіх це Слово приходить і не всі ці це Слово спроможне для когось воно закрите, хтось не готовий прийняти. Певно, що Господь Бог сіє слово. Дає можливість кожному, він нас до себе притягує, але по мірі того, як ми співдіємо з Божою волею. Добре, як почути Божий голос, де ми його можемо почути? У інших словах, у певних знаках, у читанні святого письма, як? В голові ж ми його не чуємо постійно, так? що роби так, іди туди, іди направо, іди наліво. Повернися, тому що я тебе кличу, чи роби там не знаю що. <клес> Розумію, до чого ви мене так. нахиляєте. Е, е, найперше, тоді я вам задам запитання. Як людина відповідає на те, щоб любити свого ближнього? Що вона в собі чує, щоб любити своїх дітей? Що? Що? Це, ну, це ви мене питаєте, так? Я як... вам запитання так. дам. Ну, це. Це закладено всередині це. Ну, то, оскільки ми сотворені на образ і подобу Божу, то в нас всередині це вже все закладено. А мури ми будуємо самі вже. Потім. Так. Своїм життям, своїм відношенням, до ближнього, до світу, ми вже замуровуємо той образ і подобу Божу, до якого ми були, як, який нам даний, як дар від Господа Бога. Ви згадали ближнього, так? У одному з Євангелій йдеться про те, що те, що ви зробили найменшому з моїх, та ви зробили мені. так? Угу. Кому допомогли голодного, нагодували, наголого, одягнули, у в'язниці провідали і так далі. і так далі. Наскільки це все реально робити в сучасному світі? І особливо в цей період, період очікування, період посту, коли всі хочуть зробити якісь певні добрі справи. Ну, це можна робити колективно, це можна робити особисто. Колективно, до прикладу, в нашій парафії, ми організовуємо на цей час збірку помічної руки Святого Миколая, що ми намагаємося зібрати продукти харчування довготривалого зберігання, щоб їх дати і принести на День Святого Миколая не лише дітям, але тим особам, які найбільше потребують, тому що. Святого Миколая, ми вже так, знаєте, осолодили, що він лише має бути таким солодким, лише для дітей. А святий Миколай робив добро. А робив добро не лише для дітей. Але робив добро безкористового зі свого маєтку для тих, які найбільше потребували. І ось маємо приклад колективного, спільного добродіяння, можна так сказати, що ми можемо це робити. Кожна людина особисто може поставити собі мету. На час посту, чи на інші дні, чи раз на тиждень, а вона може просто приготувати щось і понести бідним, які цього потребують, понести, щоби пригостити своїх рідних, своїх близьких, тим, тим, тим найменшим, яких ніхто не опікується, які просто обрали такий спосіб життя, що інакше вони жити не можуть, бо інакше їм не відкрито вони цього не бажають. Вже до цього місця. Тобто ми маємо різних різних способів, щоб робити це добро. Але добро, воно є дійсно добрим лише тоді, коли зберігає умову безкорисливості, коли ми не очікуємо за це добро якусь користь. Користь нам прийде від Господа Бога, а Господь Бог знає, в який час і коли нам дати. Але якщо ми творимо добро, але передбачуємо якусь свою користь, чи користь слави, чи користь чогось, то, напевно, це буде добро. Воно стане для людини добром, яка потребує. Але чи мені повернеться те добро, яке я маю прийняти від Господа Бога, Ну, це у волі Божій. Так. Любов завжди мусить бути безкорислива, якщо це справжня любов, очевидно. Роз... Так, любов безкорислива, але кожна любов чекає відповіді. Тобто, любов має. Очікування, що буде відповідь, гідна відповідь. Бо інакше інакше вона не може бути. Тому що якщо я запалюю світло і передуйте світло іншому, то я очікую, що це світло буде освічувати так само, бодай не мені, а буде іншій людині. І ми передаємо те світло від одного до другого. І певно, що любов безкорислива. І якщо ми запалюємо від своєї свічки іншу свічку, то моя свічка не перестане менше горіти. Вона просто передасть світло. Ось в любові є таке очікування, що те світло, яке я дарую, воно має даруватися й далі, поширюватися і далі. Чи завжди ці добрі справи мусять бути матеріальними? Маю на увазі, чи недостатньо іноді доброго слова для когось підтримки, навіть посмішки? Чи може це бути зараховано як вчинок милосердя, як добрий вчинок? Ну певно, що так. Ми торкаємося матеріальної сторони. Творення добра саме тому, що це найбільше людину прив'язує, і найбільше людину е, приземлює. Тому що якщо ти йдеш по дорозі і маєш 10 кілограмів і маєш 2 кілограми, то є різниця, як ти той шлях пройдеш. А оскільки ми є тілесно-духовні істоти. Все, що стосується душі, стосується тіла, і навпаки, все, що стосується тіла, стосується душі, то ці, це, ці добра є взаємопов'язані. І якщо я готовий поділитися посмішкою, доброю порадою своїм часом, то така людина вже буде готова поділитися і своїм добром. Е, Отже, ви е... Запровадили досить таку цікаву акцію, але трошки перед історією. Наприкінці листопада весь світ божеволіє, тому що вводиться так звана Чорна п'ятниця. Так це розпродаж і так далі. Ви зробили дуже гарну акцію. У вашій парафії розкажіть про неї трошки більше, щоб це не від мене звучало. <різь> ну, це вже акція продовжується не перший рік. Я вже її третій рік, але цей час рік карантину, вона нам допомагає розширювати наші акційні пропозиції. Ну і оскільки ми часі, розтій, то, звичайно, ну і оскільки ми ставимося нормально до того, що на Black Friday чи Чорна П'ятниця, як ми її називаємо, вона нам дає можливість прийняти знижки, знижки. І людина підсвідомо, якщо їй будуть говорити акція, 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 вона за тою акцією буде приходити, щоб їй там щось дали дешевше. Хоча не завжди то та акція так є. Ну і ми вже третій рік поспіль. Я розповсюджую. Ми робимо так само на чорну п'ятницю, на останню п'ятницю місяця листопада. Так само акцію знижка всім, хто прийде до сповіді, знижка на покуту 99%. Але в цьому році ми маємо ще плюс-бонус. То кожному подарунку дарується захисна маска. Кожному в подарунок дарується необмежене користування дезінфікуючими засобами, і певно, що всім подарунок дається Божа ласка. Це є такий жарт, але певно, що якщо людина прийде до Господа Бога, і моє сподівання, якщо людина прийде до Господа Бога, прийде до покаяння, то це буде найкращий бонус, що можемо очікувати, і вже не залежить від покути. Залежить від серця людини, що людина приходить до Господа Бога. Бо каяття це є так само одна з форм спілкування з Господом Богом, це є також живий стосунок, де людина усвідомлює, що вона перебуває неправді і хоче жити правдою. А Ісус Христос каже: Я є дорога, правда і життя. Вона хоче жити з Богом. І тому для мене найбільшим даром у цей день. Не те, що людина побачила, посміялася, те, що вона побачила якусь альтернативу до того світу, який подає, але щоб людина, бодай одна зустрілася з Господом Богом, зустрілася з правдою про себе саму, що вона потребує любові і що Господь Бог ту любов їй дарує безмежно. Час карантину, який ми вже маємо з середини березня, чи наклав він певний відбиток на стосунки людей з Богом. На те, що як вони ходять в церкву, як приймають дари, що відбувається, і, і що робити в цій ситуації? Тому що бачимо, обіцяють нам чергові локдауни, бачимо, що Україна б'є всі антирекорди, і знову ж таки на час різдвяного посту, що ну, Далі. я би сказав, що християнам не треба нічого боятися, тому що в історії християнства у нас вже були локдауни. Особливо локдаун перших трьох століть. Тобто ми тут маємо переживаємо коронавірус один рік, а перші християни до 313 року року були переслідувані, переслідувані за свою віру в Ісуса Христа. І це був локдаун на 300 років. Сподіваємось, mm. наш завершиться Ну no, і нами, християнам, маючи такий досвід, що Бога від нас ніхто не може забрати. Віру від нас ніхто не може забрати. Нам це допоможе перейти. І ми будемо єдиними устами, єдиним серцем ще славити Господа Бога так, як ми звикли Його у переповнених наших церквах. Але певно, що коли ви говорите про цей відбиток, чи воно залишилося, певно, що залишається. Бо ніщо не проходить безслідно. Наше завдання як християн. Переосмислити, переосмислити цей карантин і в дійсності переосмислити свої стосунки з Господом Богом. Чи часом цей карантин, можливо, послугує мені для того, щоб наблизитися ближче до Господа Бога? Що через обмеженість я можу набагато ближче бути біля Господа Бога. І тому завдання церкви в теперішній час е е зрозуміти даність да, часу. І працювати в даністі того часу, так як цього вимагає цей час, і намагатися бути всюди і нести слово всюди, і попри карантин, не боятися, тому що церква вже має досвід, який вона пережила, і цей карантин ми переживемо. Ну, Іван Павло II сказав загалом: не бійтеся, це був його основний такий Іван Павло II сказав святий. Іван Павло II, він сказав слова, які сказав Ісус Христос: не бійтеся, це я. Тож, не біймося, і що скажете нашим глядачам на час Різдвяного посту, на жаль, час наш дуже обмежений, тому така коротенька розмова. На час Різдвяного посту я би хотів, щоб е всі ті, хто очікує Христового Різдва, всі ті, хто очікує приходу нашого Спасителя, перейнялися в дійсності живими стосунками із Господом Богом. Щоби крок за кроком, так у нас в Східній церкві, ми маємо чотиридесятницю, щоб кожен крок, який ми робимо в наших турботах, в наших щоденних клопотах, був освячений і наповнений Богом, і наповненим очікуванням приходу нашого Спасителя, щоб в той день, коли Христос народиться, щоб Він народився в кожному людському серці. І коли, ми, коли він народиться в кожному людському серці, тоді ми зможемо вільно колядувати, вільно прославляти Господа Бога. Нехай цей час підготовки підготує нас, щоб ми могли чистим серцем прославляти нашого Господа Бога, без турбот, без клопот, без страху, але з надією на те, що Господь Бог, який народився, переміг смерть, Той переможе і цей коронавірус. Дякую вам. Дякую вам. Усім нашим глядачам гарного очікування світла, гарного очікування любові, гарного очікування різдва. Ну і не біймося, все в нас буде добре. Тримайтеся.